Добрий вечір, ми сім'я Фомових. Мене звати Юлія, мого сина звати Всеволод, і мені 29 років, і йому 2,7. Ми внутрішньо переміщені люди з Харківської області, Чугуївського району, з міської громади, села Чумужівка. Наразі проживаємо у місті Києві по вулиці Лариса Руденко, 3Б. 24 лютого ми жили в своєму селі, слава Богу, до нас не прийшли руські окупанти, і тому у нас село не окуповане і не деокуповане. Ми тільки бачили, як літають літаки, чули вибухи, бачили ракети, бо ми знаходимося від Харкова та Балаклеї, які були в зоні бойових дій в 15-20 кілометрах. Гуманітарні допомоги від Червоного Хреста отримували всього один раз. Це продуктовий набір та памперси для дитини. На грошову допомогу від Червоного Хреста, ЮНІСЕФ та ООН ми реєструвалися, але не отримували. Ми по виплати від держави отримуємо це дитячі 860 гривень та за внутрішньо переміщених людей. Платить нам держава. До війни я не працювала, бо була в декретній відпустці, працював тільки чоловік та мій батько. Коли почалась війна, моєму сину було 10 місяців, і, слава Богу, він не чув вибухи, точніше, не розумів вибухи, сирени і тому подібне, що творилося в нашій країні. Коли вже він трішки ось підріс, він чує сирену, дуже лякається, тому ми подумаємо відвести його до дитячого психолога, питати, що нам робити, бо дитина дуже лякається. Звісно, ми говоримо, що це їде поліція, пожежна машина або швидка, і тільки так це можна пояснити. Ми живемо у знайомих, платимо тільки за житло, за комунальні послуги. Звісно, ми бачимо Україну тільки переможною, красивою, квітучою, незалежною. Дякуємо, що є такі волонтерські організації, які дають змогу отримувати допомогу. Якщо ми підлягаємо під якусь допомогу, син мій та я, ми дуже будемо вам вдячні. Дякуємо вам. Все буде Україна!